Так, всем привет, сегодня у нас 8, да, среда, завтра чистый четверг. Не знаю, видно чи не видно. Сніжок пролітає, сонце світить, на дворі плюс. І сніг. Та вже менше, вже трошки. Ну я його бачу, я не знаю, чи на камеру видно, чи не видно. Крупиночки падають. А ми в шапках, як зима на вулиці. Вау. Хочу показати крупинка, де впала. Ну, блін, ладно, не буду. Вдалі, як подивитися, воно видно, як сипе чуть-чуть. Проділеною нашу роботу. Сніг. Закінчили об'єкт. Да, ми вже майже закінчили. Останні піврядка осталось. Досадку нашої смородини. А скільки тут щось около 20 рядків? По 100 з чим-то метрів у рядку. 130-140 тисяч паличок, одним словом. Ми вже майже висадили. Ладно, працюємо далі. Всім пока.